Майже 9 тисяч нових випадків ковіду за минулу добу в Україні. 367 людей померли. Ушпиталили 2 тисячі хворих. Найбільше нових заражень у Києві, на Харківщині, Полтавщині та Одещині. Щепилися проти коронавірусної інфекції напередодні понад 12 тисяч українців. Загалом від початку кампанії майже півмільйона. Нині триває імунізація трьома вакцинами – Covishield, CoronaVac та Pfizer. Американський препарат, нагадаю, минулого тижня доправили в Україну за програмою COVAX. Для того, щоб зняти всі питання навколо цієї вакцини і зробити неможливим зловживання, я вніс зміни відповідні до наказу про дорожню карту вакцинації і заборонив вакцинувати так званими залишковими дозами Pfizer, лідерів думок, відомих осіб, політиків і всіх решта. Ці вакцини підуть виключно для тих категорій громадян, які передбачені нашим національним планом. А саме її отримують виключно і тільки мешканці геріатричних закладів, тобто будинків престарелих, персонал цих будинків. За кожним щепленням одразу буде зарезервована і другу дозу цієї вакцини.